Наш ефір триває. До студії завітав міський голова Руслан Марцинків. Доброго вечора. Доброго вечора. Всіх вітаю святом. Сьогодні свято телерадіо працівників. Я хочу всіх привітати, побажати здоров'я, гараздів, наснаги до дуже непростої праці, адже ця робота і в суботу, і в неділю, і вечором, і зранку. Тому всіх вітаю, бажаю справді здоров'я, гараздів, всього саме найкраще. Хочу сказати телеглядачам, аби долучалися до нашої розмови, телефонуйте за номером 55-60-19. Руслане, цього тижня місто нарешті отримало у власність палац Потоцьких. Які плани? Що будете робити? Великий позитив. Маємо свідоцтво права власності на палац Потоцьких. Те, що говорилося роками, говорили мої попередники, говорили голови обласних державних адміністрацій, обласних рад, все-таки здійснилося. І ми маємо всі установчі документи і можемо офіційно сказати, що палац Потоцьких сьогодні є власності територіальної громади міста Івано-Франківська. Але це тільки перший етап. Найважливіший етап – це подальший, це обговорення концепції, що би мало бути на цій території палацу Потоцьких, як подальшому цю територію використовувати, які заходи проводити, які споруди мають бути там. Тобто це достатньо буде таке обговорення і залучення громадськості. Я вже попросив колишнього архітектора Володимира Гайдара, щоб він десь був тим координатором таких громадських обговорень, щоб ми почали обговорення, що буде у палаці Потоцьких. Але на найближчий час ставлю завдання зробити протиаварійні заходи, почати обговорювати концепцію розвитку, ну і також ми плануємо почати різні культурні заходи на території палацу Потоцьких, використовувати його як фотовиставки, як виставки картин, як проведення різноманітних таких камерних заходів. Для цього палац Потоцьких надається і в рамках Карпатського простору, інших фестивалів палац Потоцьких використовував. Але тепер нам не треба згоди того ж самого пана Бахматюка, нам потрібно тепер, ми можемо це робити офіційно, тому що це є власність всіх нас, територіальної громади міста Івано-Франківська. Ми, окрім того, повинні подумати про ту зону, яка є біля брами Потоцьких, щоб її десь упорядкувати. Тобто має бути такий системний комплексний підхід для того, щоб цю зону зробити цікавою для івано-франківців, цікавою для гостей і цікавою для всіх. І дуже важливо тут залучити експертів, дуже важливо залучити грантові кошти, тому що ми надіємося і будемо звертатися до польських урядовців з підтримкою такого проєкту. Все-таки це спільна історія, і тут повинна бути і допомога урядових структур, але я думаю, що дуже важливо, що саме нам вдалося його дотиснути. Потрібні чималі капіталовкладення, але добре, що зрушилося з місця. Але зрушилося з місця, і про це, кажу, говорили роками. Я можу сказати, що це певний мій здобуток в переговорах, що вдалося це повернути у власність територіальної громади. Маємо перший телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я звертаюся до вас, Руслан Романович, з приводу такого питання. Біля базару встановлена зупинка Дністровська ЦУМ. Зупинка гарна, але вона недороблена. Я стала жертвою цієї зупинки. Бо там знизу стирчать такі металічні планки. Я перечепила через ту планку, впала, зламала руку, почався тромбофлебіт. Я вже півтора місяця лікуюсь. Зверталась на гарячу лінію 1580 і дзвонила у відділ транспорту. Ви знаєте, я чесно сподівалася, що хтось перезвонить мені, хоч вибачиться, чи скажуть якісь слова. Я досі не дочекалася ні дзвінка, і зупинка та далі не дороблена. Насамперед, я прошу вибачення у вас. Знаєте, треба, щоб якось ці комунальні служби, які відповідають за ці зупинки, бралися і дороблювали до кінця, бо я не одна там впала, розумієте? Там дуже багато людей травмуються.
Дякую, що ви позвонили. Я вас прошу вибачення справді за цей випадок. Хочу сказати, що я сумую, що сталося, і я вперше про це чую, тому ми готові навіть надати матеріальну допомогу вам. Прошу також позвонити на 1580. Я зрештою візьму дані, ваше прізвище, ім'я по батькові, де ви мешкаєте. Ми це обов'язково зробимо. І дякую, що ви позвонили і сказали, що справді є якісь певні моменти, тому що зараз 30 зупинок встановлюється в місті Івано-Франківську і на вулиці Дністровській, і біля самого ринку продуктового. Тому є такі нюанси, що вони спочатку роблять каркас, потім роблять скло, потім роблять лавочки. Тому прошу вас вибачення за такий випадок. Ну, направду, якщо є такий випадок, то кажу, ми надамо матеріальну допомогу. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я проживаю по вулиці Гоголя. Ми вже неодноразово до вас зверталися. І якщо ви знаєте, що у нас робиться зараз на даний час. Тут вже від червня місяця проводяться роботи. У нас порозривали вулицю. Тепер тільки на цій неділі закрили ці ями. Там уже і люди падали, і діти падали. І зараз ці ями як-небудь закрили, залишили кучі землі, і далі нічого не робиться. Ми просто місцем болото. Ми не можемо вийти з домівок. У нас пенсіонери. Діти ходять до школи повністю в болоті. І зараз проводили кабельні проводили, це дійсно бригада, яка займаються дійсною роботою. Вони як вирили, як пообіцяли до суботи, вони все закрили і в нормальному стані залишили. Ага, як оце в суботу, в п'ятницю закрили ці ями і залишили кучу гори землі. Скажіть, як ми можемо все таке жити в болоті? Ми просто Дякуємо. Це нарікання на комунальні служби. Дякую за запитання. Це не комунальні служби, не газовики, це приватна структура, але я обов'язково зверну увагу щодо розкопок, адже там проводили газ, тобто замінювали трубу газопостачання, води всі, тому справді є така проблема, вже неодноразово дзвонили, але я перевірю, чому ці розкопки неякісно зробили, і зрештою штрафуємо їх за те, що вони такі роботи мають робити, по-перше, швидко, по-друге, вони мають зробляти якісно свої розкопки. Руслан, у місті також склалася непроста ситуація з локомотиво-ремонтним заводом. То що будете судитися? Очевидно, ми зараз подали ще раз антимонопольний комітет. Ви знаєте, ситуація дуже-дуже така непроста. Держава оголосила конкурс про продаж локомотиво-ремонту заводу. Місто взяло участь, і за другим разом ми перемогли. Отримали всі документи від Фонду державного майна, що ми можемо брати участь у цьому конкурсі. Ми заплатили кошти. Але не можемо отримати сьогодні акції, тому що висновок не видає антимонопольний комітет. І ми отримали попередню відмову. Зараз ми подали ще другий раз. Очікуємо, яка буде відповідь від антимонопольного комітету, і будемо судитися, тому що патова ситуація. З одного боку, нібито де-юре підприємство є міське, але де-факто ми не маємо акцій сьогодні цього підприємства, ми не можемо призначити на постійній основі свого керівника, свій менеджмент. Ми не можемо нині, скажімо, допомогти з міської ради надати фінансування на погашення заробітної плати. І це є велика проблема. Хоча це підприємство достатньо таке перспективне, і в найкоротший час можна було, якщо б це підприємство зараз уже передали місту, і можна було за півроку вийти на 1000 нових робочих місць. І це є реальність. Ми провели вже попередні розмови із нашою залізницею, провели з іншими підприємствами. Це унікальне підприємство, яке може одночасно 100 паровозів сьогодні ремонтувати. Такого підприємства в Україні немає. Поки що ви нічого не можете робити? Ми воюємо, ми десь... Це неправильна взагалі постановка питання, тому що, уявіть собі, це не міська рада, уявіть собі, це міжнародний інвестор, який прийшов, взяв участь у конкурсі, він виконав всі умови, заплатив кошти
і не може скористатися, тому що хтось по дзвінку блокує прийняття такого рішення. Тобто я не можу сьогодні десь звинувачувати, бо може бути такі судові спори, але ми відчуваємо такий постійний тиск з боку київської влади про те, що вам не потрібен цей локомотиворемонт і завод, відмовтеся від нього, але ми не можемо відмовитися від колективу, ми не можемо відмовитися від цього підприємства, яка має 150-річну історію, і для міста важливо виробництво. І тому це було основне при прийнятті рішення щодо локомотиворемонтного заводу. Ситуація дуже патова. Я дякую за підтримку колективу. Колектив готовий навіть страйкувати. Але ми хочемо добитись свого. Ми хочемо підняти це підприємство з тої боргової ситуації, яка є, запустити виробництво, виплатити людям заробітну плату, створювати нові робочі місця. Ми бачимо, як протягом 5 років, а ми взяли по бізнес-плану 5 років, є бізнес-план, як це підприємство довести до 3000 робочих місць. І ми можемо реально по кожному року десь розписати, як ми би це робили. Але сьогодні штучно не передається цей завод територіальній громаді міста Івано-Франківськ. Ще один телеглядач телефонує. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу. Я мешканка у вулиці Млинарської. Угу. Мені вже 75-й рік. Хоча це, напевно, не має ніякого відношення до стану вулиці, в якому вона знаходиться. Ви такий прекрасний мер, пане Руслане. Ви знаєте, ви встигаєте всюди і піклуєтесь про всіх. Ну, будь ласка, візьміть під опіку нашу вулицю. Ну, по ній, я вас умоляю, візьміть один раз машину службову чи свою і попробуйте проїхати по ній після дощу. Проїхати, не пройти. А ще якби взяти дитину за руку чи внучку, ну, це практично неможливо. Дякую. От вірите мені чи ні? Вірю, знаю цю вулицю. Нещодавно там був, справді, ну, проблемна вулиця Млинарська. Це, ну, там немає цієї вулиці, це є напрямок. Треба робити однозначно. Ми навіть замовили проект цієї вулиці. Наступного року будемо планувати саме вулицю Млинарську робити. Це одна з найгірших вулиць в місті Івано-Франківську. Надіємося, що вулиця Польова цього року, ну, розпочнуться роботи. Ну, по крайній мірі, ми співфінансування дали обласному бюджету 600 тисяч гривень на роботи по вулиці Польовій. Але вулиця Млинарська, ну, нічим не краще. Тобто, справді, це одна з таких найбільш проблемних вулиць в місті Івано-Франківську. Хоча, хочу сказати, сьогодні є 90 вулиць, які потребують нагального капітального ремонту. Тобто, тут там навіть мова про... На вулиці Млинарській мова навіть про поточний ремонт не йдеться. Мова там просто треба робити її з нуля, робити всі мережі, робити корито, тобто робити нову вулицю. Тобто, будемо, плануємо наступного року її робити. Руслане, вже у всіх домівках нарешті тепло. І, власне, цього тижня запустили котельню на біопаливі в мікрорайоні Пасічі. Ну, це певний успіх, тому що мені душа раділа, коли я приїхав на тролейбусну і побачив, що на 4 мегаватта, це дуже велика котельня, як для міста, запрацювала на щепі. Зовсім ми не споживаємо газу на пасічній. І оця система цього управління, ну, це сучасна така уже техніка, яка працює. Це перша така ластівка в місті Івано-Франківську, тому що якщо це вдасться повністю цю зиму, ну, гарно нам перебути. Тобто це тестуєте? Це буде по всьому місту. Тобто сьогодні в мікрорайон Пасічна обслуговується котельні на біопаливі. Тобто ми повністю на Пасічній відмовилися від газу. Наступний – це буде на вулиці Дорошенка, де ми хочемо відмовитися, теж поставити котельню на 3 мегаватта. Ну і ще одна амбітний проект – це на вулиці Симоненка, теж велика котельня, там взагалі буде найбільша, на 10 мегаватт. І також там буде, ну, установка, яка буде виробляти електрику. Тобто там є така можливість зробити. І якщо нам це вдасться, ми не будемо залежні від Києва, не будемо залежні від НАК «Нафтогазу», а ми все-таки, ну, леву частину тепла будемо виробляти саме у місті Івано-Франківську. Ну, окреме питання, над яким ми працюємо, це відмова від стеку. Ви знаєте, що ми
так системно йдемо, щоб відмовитися від стеку, і за наступний рік ми хочемо від'єднатися від стеку повністю. Цього року ми вже за рахунок коштів Європейського банку і наших партнерів в Швеції відключили район Надвірнянська-Хоткевича. Зараз ми ведемо в авральному режимі на 63-му заводі, ставляться котли того ж самого 63-го заводу для обслуговування вулиці Нової і вулиці Незалежності. Тобто ми вже майже на 90% всі роботи зробили. А наступного року у нас великий район, який ми хочемо відключити. Також хочу сказати, є ще одна новина законодавча, позитивна для людей, для всіх нас. Це те, що Верховна Рада ухвалила в другому читанні закон про житлово-комунальні послуги і дозволила відключатися від централізованого опалення, тобто ставляти індивідуальне опалення. Єдине, це тільки стосується будинків, де більше 50% відключено від централізованого опалення. Якщо будинок відключений від 50% від централізованого опалення, то можна давати поквартирно, по стояках. Єдиний нюанс, що цей закон ще не підписаний, і дата введення його у дію не раніше 15 квітня. Тобто тільки з 15... Вже з наступного року. Тобто з наступного року ми зможемо видавати такі дозволи. То будемо дивитися, де є доцільніше все-таки просити людей відключатися від централізованого опалення, де є можливість, от такі котельні, нехай невеликі на біопаливі, але ми незалежні від, і ми коли є потреба, ми їх включаємо, нам не треба ніякої згоди облгазу, не треба згоди НАК «Нафтогазу». Оце є перспектива саме теплопостачання в місті Івано-Франківську. І ну, досить хороше таке обладнання. 15 грудня, до речі, до нас приїде посол Швеції, посол Литви, тому що шведи давали гроші на цю котельню. Тобто, подивитися, а посол Литви, Енерстена, литовці нам монтували цю котельню. Тому достатньо такий цікавий. Це перша така комунальна котельня в Західній Україні, яка зроблена на біопаливі такою потужністю 4 мегаватт. До цього часу жодне місто Західної України не має такої котельні. І плюс треба ще сказати, що люди будуть мати цілорічну гарячу воду. Гаряча вода, яка незалежна від, знову ж таки, від газу. У нас не буде проблема з гарячою водою. Це і школи, це і садочки, це вся пасічна буде. Якщо це вдасться, ну, я думаю, що це майбутнє. Ну і зрештою ціна тої щепи набагато дешевша. Сьогодні ми її придбаємо там за 1000 тонн, це 1800 гривень ми купляємо цю щепу, а газ, ну десь в еквіваленті, якщо взяти, це 7-7,5 тисяч гривень. Ну тобто різницю відчуваєте, і чим більше буде таких котелень, тим тариф буде зменшуватися. І це великий, ну, позитив. Ну навіть те, що він не буде рости, це теж, ну, ми розуміємо, що ціна на газ кожним разом все більше і більше росте. І тому для нас це важливо як економічний ще фактор. Ще один телеглядач додзвонився. Слухаємо вас. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслан Романович, це повість вас з Довженка відносно зупинки біля Заравшана. Вроді зупинка культурна, гарна зроблена, але вона ж, як же так спроектувати зупинку, на якій не можна сховатися ні від дощу, ні від вітру. Тому що закрили пів зупинки тільки до лавки, сісти на лавку то не можеш, бо дує в плечі, в шию, кругом. Ну то як, то ж закрийте донизу, там ще такі прогалини, такі спозняки. Ну то як таку спроектувати зупинку? Той, що робив ту зупинку, хай би прийшов, чи він там заховається в тій зупинці. Люди йдуть, там будка є, і далі всі ховаємося за тою будкою, бо там не можна втриматися. Та доробіть до кінця, донизу закрийте чимось, там вже сісти на ту лавку не можна. Ведмета в плечі, в голову. Це перше питання. І друге, просто побажання. Не в образу. Просто можете динамічніше відповідь давати, і щоб більше можливість люди могли дозвонитися і задати питання свої. Це просто прохання до вас. Дякую за відповідь. До побачення. Спасибі. До побачення, обов'язково. Але у нас тут не тільки гаряча лінія людей, також має бути розмова, але приємно, що телефонуєте. Дякуємо, що підказуєте. Тобто, ну, бачимо, вже друга проблема із транспортом, з зупинками на сьогодні. Ну, бачите, не ставили, не було зупинок, не було якби проблем. Зараз почали так масово ставити, робити зупинки. Ну, ясно, є певні нюанси.
І дякую, що ви телефонуєте, враховуєте. Також маємо вандалізм сьогодні. От на зупинка на вулиці Пуля другий раз вже була знищена, скажімо. І такі моменти маємо. Але те, що ми пробуємо зараз максимально зосереджувати увагу, щоб зупинки були нові, щоб зупинки були упорядковані. Не все можливо зразу, не все так, як би нам хотілося. Але дякую, що дзвоните, що ви є небайдужі, і ми врахуємо обов'язково критику. Даю слово ще одному телеглядачеві. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу нагадати про вулицю Республіканську. Хоча б до зими чуть-чуть її поправити, бо я розумію, що реальної роботи по цій вулиці вже неможливо в цьому році виконати. Спасибі. Дякую. Пам'ятаємо, ну щось таке зробимо. У нас є вже проект, є експертиза, яка пройшла. Ну ми не хотіли вже проводити тендер зараз, тому що ми би розкопали цю вулицю ще більше. Тому вже хочемо це зробити зразу навесні, щоб вже робити повністю дорогу, зробити мережі, зразу асфальтувати. Щось тимчасове обов'язково ще зробимо, тобто якимось підсипим щебнем і зробимо. Ми справді, це один з таких речей, які цього року не вдалося зробити. Якщо ми встигли ще розпочати роботи на вулиці Парковій, на вулиці Сухомлинській, то вулиця Республіканська все-таки залишиться на наступний рік. Знову ж таки, не хотіли, ми маємо вже такий досвід з Вовчинецькою, маємо іншими, тому не хотіли розкопати, перекрити вулицю, і тому прийняли рішення все-таки на березень місяць ремонтні роботи. Але ми все маємо, тобто маємо проект, ми маємо експертизу, маємо зарезервовані кошти на вулицю Республіканську, обов'язково її зробимо. Руслане, вже не за горами святкова атмосфера, новорічно-різдвяні свята. Що готуєте для франківців? Ну, багато дуже цікавих буде заходів. Я маю на увазі, окрім заходів, яка буде ялинка, яка буде підсвітка, ну, ялинка, що цікавого? Ялинка буде минулорічна, тобто я думаю, що всім франківцям сподобалося. Правда, після того, як ми її придбали, то 4 обласні центри також купили. Тому ми повинні бути йти вперед і щось мати нове. Для чого нам це нове? Для того, щоб приїжджали люди, залишали тут кошти, для того, щоб збільшувалися податки, за рахунок цього ми могли розвиватися. Тому ми прийняли рішення про збільшити ілюмінації на вулиці Незалежності, і це буде дуже цікаві ілюмінації, це 46 таких арок. Я думаю, що буде маса фотографій, які розійдуться по цілій Україні і будуть їхати до Франківська тільки тому, що тут є оця ілюмінація. І для нас дуже важливо, щоб той показник 54 тисячі туристів на ті різдвяні свята, які були цього року, щоб цього року було їх, ну, бодай би, ну, 100 тисяч туристів. Ми хочемо таку цифру мати, тому що це велике капіталовкладення в нашу інфраструктуру. В магазинчики, в ресторанчики, в готелі, в наші культурні заклади. Окрім того, дуже цікаві заходи. Вперше ми 13-го січня будемо мати вже традиційний фестиваль «Коляда на Майзлях», але ми робимо її на площі на Вічовому Майдані за участю Пікардійської терції. Пікардійська терція приїде з нами поколядувати. Також колективи з Польщі, з Литви, з Латвії, з Чехії будуть разом колядувати різних колядів. Я думаю, що на цю подію з'їдеться маса людей. Тому ми хочемо, ну, максимально, щоб місто було красиве, максимально була велика кількість заходів. Ну і та родзинка, яка в нас є, це українські традиції, українська коляда, обов'язково лунала в місті Івано-Франківську, тому що це приваблює сьогодні навіть з центральної України, Східної України. І ті люди, які будуть їхати десь відпочивати в гори, вони обов'язково заїдуть до Івано-Франківська і вкладуть це кошти. Я хочу нагадати, от оглядовий майданчик. Стільки було критики, що ми там клали там понад мільйон гривень, але хочу сказати, станом на нині 1,5 мільйона оглядовий майданчик гривень заробив. А ще скільки він буде заробляти, то ми, вклавши кошти в оглядовий майданчик, ми набагато більше заробляємо сьогодні для міста і робимо таку атракцію, тому що люди знають, що можна піти. Тому таких речей треба максимально велику кількість для того, щоб розвивалася наша інфраструктура і був хороший центр. Також звертаюся до всіх підприємців, до хто нас дивиться, обов'язково давайте зробимо разом красиве наше місто саме на свята. Це вигідно всім, тому що хто має якийсь магазинчик, має якусь кав'ярню, максимально буде красиве місто, буде максимально кількість людей, максимально буде клієнт. Це буде добре як для того власника, для створення нових робочих місць, так і для податків для міста. Це є важливо. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Руслане. Добрий вечір. Наступна група буде створена Івано-Франківська територіальна громада. У нас є створено, у нас є Конституція України, створена, у нас є закон про місцеве самоврядування, у нас діє місцеве самоврядування. Я думаю, що найкраще законодавець про це сказав. Я трошки не розумію сама суть питання про територіальну громаду. Тобто територіальна громада – це всі ми є, жителі нашого міста. Станом на сьогодні це 254 тисячі мешканців Івано-Франківська. Кожного року у нас збільшується десь на 3-3,5 тисячі. Тому ми є територіальною громадою. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбують по вулиці Бандери. Угу. Скажіть, будь ласка, там ми до мусорки пройти не можемо. Там такі колебані. Яка адреса? Яка адреса? Поставили сюди ці. Угу. Адресу скажіть, будь ласка. А в нас колиби, ми топимося від тих колибів. І ніхто не звертає уваги. Яка адреса? Той будинок, як побудували. 27А на Сахарова. Ага. Це по Бандери 12. Ага. Угу. Чуєте мене? Так, чую, все, спасибі, зрозуміло. Знаємо, це там, де той будинок новобудова. Зараз ми воюємо за те, щоб електрон забрати. Десь вже дійшли згоди, щоб той... Ми маємо за наступний рік відкрити дитячий садочок у управлінні освіти, але для того треба ще мати частину території. Ми знайшли цю територію, і зараз спілкою забудовників ведемо такі жорсткі переговори, щоб спортивний зал, який є, там є електрон, він віддав в територіальній громаді. І ми готові навіть десь обміняти його за пайову участь, але повернути громаді. Для того, щоб ми мали перше повноцінний дитячий садочок на 12 груп, який, зрештою, там і був свого часу. І друге, електрон, спортивний зал, який має бути для дітей. От я над цим зараз працюю. Це одне питання було в мене палац Потоцьких, який мав повернути. А друге питання саме електрон і оця річ. А щодо цього смітника я обов'язково подивлюся, що можна зробити. У нас є програма по облаштуванню таких сміттєвих майданчиків. В контексті цього ми робимо. От буквально на вулиці Гаморока, теж дуже погана вулиця, ми зробили під'їзні шляхи, чи там на Січових Стрільців теж під'їзний шлях зробили. Тобто ми намагаємося от максимально зараз робити такі речі. Руслане, до речі, управління освіти вже виїхало, чи коли буде виїжджати? Управління освіти буквально за тиждень виїжджає, вже на Новгородській зробили такий мінімальний ремонт, щоб переїхати. Основна річ для мене – це територія. Адже свого часу були недалекоглядні, частину території забудували, продали. І нам приходиться ту територію біля електрону зараз взяти для дитячого садочка, зберегти електрон і повноцінний дитячий садочок на 12 груп. Бо якщо без території, то 4 групи тільки ми могли відкрити. 4 групи – це дуже маленький садочок по нормах, а нам хочеться 12 груп. І тому я над цим працюю. Якщо це вдасться, це буде дуже добре для центральної частини міста, новий дитячий садочок. Я хочу його за наступний рік здати в експлуатацію, тому що він збудований, його тільки треба там перестінки кинути. Основна проблема – це саме ця територія, щоб була наявна територія для дітей, для малих архітектурних форм мається на увазі ці ігрові майданчики. Тому це основне завдання, над чим я працюю зараз. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Руслан, два питання. Перше, хотілося б почути вашу особисту думку про медичну реформу, яка зараз впроваджується хоча б в Івано-Франківську. Ваша особиста думка в світлі. От всі говорять, що є забагато лікарів, що є забагато ліжкомість. Скільки потрібно лікарів тут, скажімо, оцих сімейних і так далі? Чи є якісь такі статистичні дані? Скажемо, тому що таке враження, що медична реформа робилася з повітря. Прошу, говоріть швидше, так. По гаражних кооперативах збільшено плата за землю в 9 разів. Дякую. В результаті плата за користування членами кооперативу піднялася, скажімо, з 400 до 900 гривень. Дякую. Дякую. Коротко, маємо буквально 2 хвилини. Плата за землю встановлена сьогодні
0,001, тобто на початку вона була більша, потім у нас були зустрічі з головами гаражних кооперативів, але все-таки ми дійшли згоди, перепрошую, не 0,01, а все-таки було встановлено 0,002, тобто такий коефіцієнт. Трошки більший, але не настільки, скільки, ну, скажімо, навіть в інших містах. Тобто ми пішли на зустріч і зробили цю плату. Ну, зрозумійте, сьогодні такий не найбільший податок, який ми отримуємо до міського бюджету, особливо для капітальних видатків, це і саме плата за землю і оренда за землю. Тому ми мусимо десь тут з розумінням ставитися до гаражних кооперативів, але з розумінням того, що має бути якась і адекватна оплата. Щодо медичного реформу, ну, я ставлюся негативно. Я можу сказати про те, що ми дивилися нині бюджет, який планується на наступний рік. І якщо це не секрет, цього року 3 місяці заробітні плати нашим лікарям ми виплачуємо повністю з коштів місцевого бюджету, міського бюджету, тобто не забезпечена субвенція з державного бюджету, то на наступний рік, дай Боже, там є 6,5-7 місяців на виплату заробітної плати нашим закладам. Я категоричний противник закриття нашим закладам медичним. Я вважаю, що треба всі зберегти наші заклади, всі 5 поліклінік, наші лікарні. Просто потрібно з розумінням ставитися, що зараз треба буде боротися за пацієнта, треба буде боротися за того клієнта. Тому ми повинні зараз максимально докласти зусиль, щоб наші заклади були відремонтовані, максимально було сучасне обладнання, тому що інакше ми будемо програвати конкуренцію, в тому числі обласним закладам. Зрозуміло. Останній телефонний дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір, пане Руслане. Добрий вечір. Слухаємо вас. Це ваш бой з незалежності 37 Петро. Угу. Я декілька разів вже був у вас по поводу пам'ятки архітектури, угу, і по поводу того, що в нас робиться у дворі, а в під'їзді. Та. Двері відкриті. Угу. Навстіж. Діти маленькі до нас приходять, угу, і там взагалі не знаю, як нам діяти. Пішня опалення, холод в хаті страшний. Так що діти мусять йти на квартиру, а ми вже, скажімо, такі молоді, так само і хворіємо, і не знаємо, що нам дякую. Це там, де на першому поверсі знаходиться відділок поліції. Тобто там є це пам'ятка архітектури, а це власник на другому поверсі знаходиться. І справді ми зараз говорили з тою ж самою поліцією, громадською формуванням штаб, що все-таки, ну, потрібно якось переходити на цивілізацію, тобто вже 21 століття, пічне опалення, тобто можна зробити. Це центр міста, пам'ятка архітектури. Нерухомість достатньо, ну, коштує не малі кошти. І ми десь дійшли згоди, що все-таки будемо дивитись, пропонувати поліції інші приміщення, а тут або з аукціону, тобто це приміщення реалізуємо для того, щоб був ефективний власник і він навів порядок на першому поверсі. Тому що від першого поверха саме залежить і другий поверх. І спільними зусиллями десь вирішив цю проблему. Зараз ми над цим працюємо, ну, але це не просто, ви розумієте, переговори з поліцією, щоб вони десь переїхали в інше місто, оголосити тендер, тобто який аукціон на це приміщення, орендар, вкласти кошти. Тобто, ну, але ми про цю проблему знаємо, і я над цією проблемою працюю. Руслане, я вам дякую за цікаву розмову, за те, що завітали до нас. Усім, хто не додзвонився, чекаємо вже в цій студії наступного тижня. Залишайтеся з Галичиною і гарного усім вечора. Дякую, на все добре.